Умеет давать лапу всем. Она еще умеет. Она тоже умеет делать. Да, пенис. Смотри, а ну, сейчас, Челси. Челси, 10. Надо встать, чтобы она дотянулась до твоих рук. А на ними такие? Давай, сначала лежать, ты говоришь? А, да? А ты дальше куда лежишь? Ну, в ней настрій міняється. В неї настрій міняється, бо ну, я думаю, що вона задоволена спілкуванням. Тому що, ну, але я думаю, що мало. Я бачу, що вона б хотіла би більше. Ну, саме сама з собакою поспілкуватися, щоб тільки вона була біля неї, пообнімати її, там позайматися. Ну, настрій в неї дуже гарний після спілкування. Молодець. Да, повезла. Спрятала? Так. Іскать. Давай, Ніка, іди сюди. Ніка, іди сюди. Стыд. Собака. Да? Молодець. Аккуратно, волосы твои. Молодец. Получается? Вставай. Вставай. А мама попробовать еще домик. Давай попробуем. Найбільше, що може давати собака, найкраще – це відчуття комфорту, безпеки, і звичайно, це позитивні емоції, які отримують, наприклад, ці діти, які приходять, граються з собакою, роблять різні трюки. Собака ніяк їх не оцінює, вона не дивиться, як вони виглядають, що вони роблять правильно чи неправильно, вона ніколи їх не осуджує. І тому ці діти отримують тільки задоволення, тільки позитивні емоції, тільки радість від цих занять і хоче повертатися сюди ще раз і ще раз. А мне на даче есть безумная собака. Молодец. Это Николь. Николь, такая девочка большая, такая шикарная девочка. Да, Николь, скажи гладь. А? Чухайте меня и гладь, да? А з дорослими, в принципі, працює те ж саме, тому що ми працюємо не тільки з дітьми, але й з дорослими переселенцями, і з дружинами військових. І для них дуже важливо відчувати цей комфорт. Собака розслабляє, собака, якщо дивитися на дослідження, знижує тиск, знижує серцебиття, вона таку створює дуже довірливу атмосферу, і цим людям легше довіряти тоді психологу. І, в принципі, можливо, якщо це групова робота, то іншим людям, які знаходяться навколо. Дітей взагалі ззаді не видно. Тримай, опусти трохи нижче. Так. Там.